А в цей час у державі фіксують справжній громадянський бум. Революційні події та зовнішня загроза зі Сходу стали причиною масового створення загонів народного ополчення по всій Україні. Вінниччина не виняток. Тільки з початку цього року було зареєстровано 10 нових організацій. Проте найбільш активними таки залишаються самооборонівці. Докладніше – Тетяна Орлова. Безпека на Вінниччині під контролем. На її сторожі сьогодні стоїть майже 100 громадських формувань. Вони налічують більше 2500 активістів. Тільки з початку року зареєстрували 10 нових. Кожне має свій статут та керівника. Діяльності керуються законом про громадські формування. Співпрацюють із органами правопорядку. З дільничим інспектором міліції перевіряє раніше судимих, перевіряють дискотеки, які працюють там до 23-х. Перевіряють людей, які стоять дільничного інспектора на обліках, перевіряють мисливців, як вони зберігають зброю. Тобто він забезпечує, оказує дільничому інспектору міліції в його роботі непосильний. Тим більше він є, будемо говорити, як понятий. Представників офіційно зареєстрованих громадських формувань залучають переважно на свята та вихідні. Однак вони не можуть вживати санкції чи проводити перевірки самостійно. А от придбати травматичну зброю закон активістам дозволяє. Десь 60% – це люди, які являються власниками тої чи іншої зброї. Мають або гладкоствольну рушницю, або нарізну, або травматичну зброю. Тобто вони на законному основанні її оформили. Найбільш активні формування створені на хвилі революційних подій, в тому числі міська та обласні самооборони. Існують і неофіційні організації. Роль і тих, і інших в підтримці правопорядку городяни оцінюють по-різному. Для того, щоб був лад в державі, то самодіяльна така діяльність окремих формувань, мені здається, не корисна. Позитивно до цього відношуся. Це ж не... Звичайні люди, такі як ми, за захист нас стають. Обласну громадську організацію «Самооборона імені героїв Майдану» створили після кривавого розгону протестів у столиці для захисту Вінниці. У ній зібрались афганці, колишні спецпризначенці та військові з досвідом роботи у гарячих точках. Якийсь порядок, певний закон. Ми завжди ставали між людьми, які проти і які за. Просто ми не за тими, не за тими. Ми робили так, щоб не побилися. Нам довір'я трошки була, то ми так ставали. Хай навіть нас небагато понажало. Щотижня самооборонівці спільно з міліцією їздять на стрільбища, тренуються. Кажуть, готові захищати не лише місто, а й усю Україну. Безкоштовно, за покликом серця. Ми, коли створили, то ми зразу всім сказали, побачимо, що настане час, ми саморозпустимося. Просто, якщо настане час, повірте мені, в 50 років ходити десь тут щось бігати, але було час, так і треба було. Все, ми знали, що це треба. Наші діти тут ростуть, внуки ростуть багатьох. Хотілося, щоб Вінниця була чистенька, гарненька така, як воно в нас є. Крім самооборонівців, з правоохоронцями співпрацюють громадські помічники дільничних інспекторів. У них статус офіційний. Ті, що не пройшли реєстрацію, діють поза законом, кажуть міліціонери. Тетяна Орлова, Олександр Малий, Вадим Інджаєвський, телеканал «Віта».